Шановні депутати, шановні запрошені, на 24-му позачергову сесію районної ради 7-го скликання запрошені депутати районної ради, начальники управлінь та відділів райдержадміністрації, селищні голови, керівники підприємств, організацій, установ, представники засобів масової інформації, керівники політичних партій. Із 34 депутатів районної ради на сесії прибуло 21. Кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 24-ту сесію районної ради оголошую відкритою. Нам необхідно обрати секретаріату. Слово для внесення пропозицій щодо персонального складу секретаріату надається депутату районної ради Кирилу Василю Володимировичу. Слово для пропозиції складу секретаріату депутата. Іван Миколаївич. Шосте питання. Про продовження терміну дії рішення районної ради від 13
2013-2015 року номер 669 про програму стимулювання населення та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Баранівського району щодо ефективного використання енергетичних ресурсів та енергозбереження на 2015-2017 роки до 2020 року. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення районної ради від 10.08.2016 року номер 157 про комплексну програму забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку в Баранівському районі на 2016-2020 роки. Восьме питання. Про план роботи районної ради на перше півріччя 2019 року. Доповідач по всіх вищих питання, хочу Тетяна Васильовна, заступник голови ради. Дев'яте питання. Про чисельність та структуру апарату районної ради на 2019 рік. І десяте питання про умови оплати праці голови ради Мілківського Сергія Сергійовича та заступника голови ради Хочу Тетяни Васильовни. Теж на ці двох питання доповідає Хочу Тетяна Васильовна, заступник голови ради. Шановні депутати, всі питання порядку денного сесії розглянуто на засідання постійної комісії ради та президії. Їх рекомендації та зауваження враховують проекти рішення сесії. Які були пропозиції та зауваження щодо порядку денного? Є пропозиція порядку денного затвердження, так? Прошу голосувати. Хто за те, що запропонований порядок денний затвердити? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, нам необхідно затвердити регламент роботи нашої сесії. Пропоную такий регламент. Для доповіді надати до 15 хвилин, виступаючим до 3 хвилин. Можливо, якісь інші є пропозиції по регламенту? Немає? Тоді прошу голосувати, хто за такий регламент, хто за. Дякую. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні депутати, шановні запрошені, 11 листопада минуло 3 роки з часу обрання мене на посаду голови ради і майже рік, як я звітував про роботу районної ради. Згідно статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні я підсумовую результати своєї роботи та діяльності цієї ради за 2018 рік. Вважаю, що робота районної ради в звітному періоді була конструктивна та послідовна. Незважаючи на політичні та економічні труднощі, що є в державі, нам з вами вдається зберігати стабільність, знаходити порозуміння та приймати виважені рішення. Діяльність ради в звітному періоді охоплювала різні сфери економічного, соціального та культурного життя району. Ми тісно співпрацювали з районною державною адміністрацією, її структурними підрозділами, селищними радами, підприємствами, установами, громадськими організаціями і завжди прагнули до порозуміння, щоб разом вирішувати актуальні питання. Як голова районної ради, я постійно підтримуюся з обласною радою, обласною державною адміністрацією, Українська асоціація районних та обласних рад, беру активну участь у засіданнях сесії обласної ради, колегія, обласних нарадах та семінарах. Не залишається поза увагою і наша співпраця з об'єднаними територіальними громадами, кожна з яких має власну стратегію розвитку. Протягом року мною неодноразово здійснювалися робочі поїздки в Дубрівську та Довбуську ОТГ, де я зустрічався з головними колективами підприємств, установ, організацій, які знаходяться на їх дільничій території, депутатами та сільськими селищними головами. Ми намагаємося взаємоузгоджувати наші стратегічні орієнтири в процесі роботи. Це стосується і ремонту доріг, і прийняття різноголосових програм та передбачення їх фінансування в межах фінансової можливості кожної із сторін. Пріоритетними напрямами нашої роботи у 2017 році були прийняття районної програми, спрямованих на підвищення соціально-економічного та культурного розвитку Баранівського району,
ефективне використання коштів районного бюджету, здійснення належного управління майном, що знаходиться у спільній власності територій громад району та інші. Основною організаційно-правовою формою роботи районної ради була і залишається сесійна робота, яка складається з пленарних засідань, засідань постійних комісій та узгоджується президією. Вважаю, що районна рада в повній мірі забезпечує прозорість своєї діяльності. Проекти рішень розміщуються на офіційному веб-сайті районної ради та попередньо вручаються і обговорюються на засіданнях постійних комісій. Також на офіційному сайті районної ради розміщуються прийняті рішення і результати голосування до них. На пленарні засідання запрошуються керівники районних служб, начальники відділів та управлінь райдержадміністрації, представники політичних партій та засобів масової інформації. Для забезпечення виконання вищезазначених напрямів роботи упродовж звітного періоду було проведено 6 сесій районної ради, на яких ухвалено 90 рішень, у тому числі щодо внесення змін до районного бюджету 11, земельних відносин 4, управління комунальної власності 24, затвердження районних програм та внесення змін до них 13, затвердження звітів голів постійних комісій 2 і виконання надаваних повноважень 2. Спільні дії представницьких і виконавчих гілок влади мають велике значення у вирішенні питань, які хвилюють населення нашого району. Взаємостосунки, співпраця районної ради і райдержадміністрації ми прагнемо вибудувати у форматі дотримання інтересів громад та їх жителів, чіткого виконання кожної стороною своїх обов'язків і повноважень. Головною метою нашої співпраці є забезпечення стабільного функціонування організацій та установ, які фінансуються за рахунок районного бюджету, комунальних підприємств районної ради та розв'язання найважливіших соціальних проблем. Спільно з відділом фінансів райдержадміністрації та профільної постійної комісії районної ради з питань бюджету та комунальної власності своєчасно і оперативно проводиться перерозподіл бюджетних призначень додаткової частини районного бюджету з тим, щоб головні розпорядники коштів змогли використати всі наявні фінансові ресурси для забезпечення стабільного функціонування бюджетних установ, здійснення видатків по захищених статтях. Хочу зупинитися на деяких цифрах. За звітний період за рахунок коштів районного бюджету придбано основних засобів для конкретної загальноосвітньої школи на загальну суму 58 215 гривень. Придбано для Першотравенської школи та Кам'янницької школи матеріальних цінностей на загальну суму 74 030 гривень. Проведено капітальний ремонт заміни вікон та металопластикових блоків Першотравенської ЗОШ на суму 68 182 гривень. Виготовлено проект кошторисна документація на суму 9453 гривень, в тому числі 7603 гривень на заміну частини покрівлі і 1848 тисяч на заміну вікон та дверей без першотравенських ЗОШ. Виділено кошти в сумі 3568 гривень на спільне фінансування на проведення капітального ремонту спортивних залів Першотравенської загальної освітньої школи та реконструкції частини приміщення внутрішніх туалетів та мобільських ЗОШ. Проведено ремонт автобуса на суму 23850 гривень. Передбачити кошти на вирішення того чи іншого питання ми намагалися також за рахунок прийняття різного населених програм. Основною серед них є програма економічного і соціального розвитку Баранівського району на 2018 рік, метою якої є узгодження спільних дій органів виконавчої влади та місцевого самоврядування зі створення сприятливих умов для забезпечення соціально-економічного розвитку району. Загалом на контролі в районній раді перебуває 35 програм. З них за звітний період прийнято 11 нових, до двох внесено зміни, заслухано 8 інформацій про хід виконання діючих програм. На звітний період було розглянуто 3 депутатські запити. Направлено звернення, одне звернення до Верховної Ради України, одне до Президента України, одне до ПАТ «Укрпошта». Важливою складовою роботи районної ради є діяльність постійних комісій, які згідно статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні є органами ради, створеними для вивчення і попереднього розвитку підготовки питань, які належать до її відання, здійснення контролю за виконанням рішень ради. Як показала практика, левова частка роботи з розвитку питань відбувається саме на засідання постійної комісії. Саме там опрацьовуються проекти рішень і програми, готуються відповідні висновки
динаміки потім вносяться на розгляд сесії. Весільні комісії проводять свою роботу в тісній співпраці з відділом фінансів районної державної адміністрації, головними розпорядниками бюджетних коштів та органами місцевого самоврядування району. Присутність відповідальних осіб районної державної адміністрації та селищних голів, керівників районних підприємств, організацій і установ на засіданнях комісії. Дає змогу депутатам отримати вичерпне роз'яснення з будь-якого питання, внести свої пропозиції та зміни до проєктів документів. В цілому організація роботи сесійної комісії свідчить про те, що депутати районної ради в переважній більшості налаштовані на цілеспрямовану конструктивну працю. Тому, звітуючи сьогодні за рік роботи районної ради, хочу відзначити роботу наступних весільних комісій і її голів. Весільної комісії районної ради з питань бюджету та комунальної власності, голова комісії Ковіч Вікторія Леонідівна. Засідний період проведено 14 засідань комісії, розглянуто 92 питання. Весільної комісії з питань законності, правопорядку, прав людини, регламенту та депутатської етики, голова комісії Шевчук Петро Миколаївич. За звітний період було проведено 7 засідань, на які розглянуто 46 питань. Весільної комісії районної ради з питань агропромислового розвитку, промисловості, бізнесу та соціально-економічного розвитку голова комісії Козиренко Олена Петрівна. Проведено 8 засідань, розглянуто 60 питань. Весільної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури та соціального захисту населення голова комісії Ворошук Сергій Антонович. Проведено 7 засідань, на які розглянуто 55 питань. Також Пенсійної комісії з питань захисту прав учасників АТО та сприяння вирішенню соціальних питань і сімей голова комісії Цибилюк Іван Іванович. Протягом 2017 року проведено 6 засідань, на які розглянуто 48 питань. За звітний період було заслухано 2 звіти про роботу Пенсійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури та соціального захисту населення та про роботу Пенсійної комісії з питань бюджету та комунальної власності. Слід зазначити, що ми продовжували практику проведення спільних засідань комісії. Також нами проводились такі форми роботи, як виїзні засідання постійних комісій та семінари, які проходили на базі Першотравенської і Кам'янорізької селищних рад. З метою ознайомлення з успішним досвідом роботи обласних установ та організацій за її моєї ініціативи було організовано проведення ознайомчих екскурсій для депутатів. Під час таких поїздок відбулася також зустріч з головою обласної ради Володимиром Шимою. Матеріальні та фінансові основи місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, земля, що є в комунальній власності. В управлінні районної ради знаходиться 12 об'єктів нерухомого майна, 2 ліцеї та 2 амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Є 3 комунальні підприємства – КП «Поліція», КП «Поліція Фарм» та КП «Трудовий архів Оранівського району». На даний час у нас зареєстровано 42 діючі договори оренди, з них 22 заключено в поточному році. За рахунок договірних відносин, які були укладені місцевий бюджет у 2017 році, отримав від оренди 60,9 тисяч гривень, а саме 14 тисяч гривень від передачі оренди приміщень районної ради, 46,4 тисячі гривень від КП «Поліція» і 500 гривень відключається від КП «Поліція ФАР». Враховуючи, що в ряді бюджетних установ не були передбачені кошти на сплату орендної плати, приймалися рішення сесії про встановлення пільгової ставки за оренду для райдержавної адміністрації та її лідерів, ради ветеранів, КП «Трудовий архів», КП «Поліція ФАР» та міської ради. Для стабільної роботи комунального підприємства «Поліція» було прийнято рішення про звільнення сплати до районного бюджету 50% орендної плати, одержаних зазначеним підприємством від зданих орендних приміщень. У 2018 році ця сума становить 24,4 тисячі гривень. Питання передачі оренди комунального майна вирішувалися на конкурсній основі. Оголошення висвітлювалися на сторінках газети «Слово «Поліція» та на офіційному сайті районної ради. За звітний період було проведено 3 засідання робочої групи з питань оренди майна. На особливому контролі у мене, як голови ради, перебуває питання забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Голови районної ради та заступник голови здійснюється особистий прийом громадян та проводиться робота з їх письмовими пропозиціями, заявами і скаргами. Також організовується проведення виїзного прийому громадян
Депутати районної ради добре обізнані з проблемами своїх виборців, а головне – спроможні допомагати їм у вирішенні їхніх питань місцевих. Усіх нас об'єднує саме небайдужість до проблем жителів нашого району. Кожен депутат по-своєму намагається допомогти людині, яка до нього звернулася, знайти вихід з цієї чи іншої ситуації, надає роз'яснення певних аспектів діяльності ради та змушує більш уважно ставитись одне до одного. І результатом такої праці є зменшення кількості звернень громадян до районної ради. Також на цей факт вплинуло утворення об'єднаних територіальних громад та розширення їх повноважень на місцях. Всього за звітний період до районної ради надійшло 54 звернення громадян, з них на особистий прийом 37, письмові звернення 17, розглянуто одне колективне звернення. Переважно в частині випадків громадяни піднімають питання соціального захисту, таких звернень надійшло 18, з питань праці і заробітної плати 10, з питань отримання законності реалізації прав і свобод громадян 8, комунального господарства 4, аграрної політики 3, транспорту і зв'язку 3 звернення, охорони здоров'я 5. Інформаційної політики – одне. Одне з питань забезпечення житло, екології та природних ресурсів – одне. Три звернення інших питань. З соціальним статусом заявників до нас звернулося 20 пенсіонерів, 11 безробітних, працівників бюджетної сфери 6, робітників 2, 2 особи, які мають групу по інвалідності, одне звернення надійшло від одної матері та одне від підприємця. За результатами розгляду звернень на 41 надано роз'яснення, 11 вирішено позитивно, 3 звернення направлено за належність. Усі звернення, які надійшли в районну раду, розглянуто згідно вимог чинного законодавства. Відповідно до вимог Закону України про доступ до публічної інформації, у районній раді розроблено порядок подачі запитів на інформацію і їх форми. За звітний період до районної ради надійшло 3 інформаційні запити, на які своєчасно надано відповідь. Відповідно до Закону України про запобігання корупції та інших антикорупційно-нормативно-правових актів, з метою реалізації державної політики у сфері боротьби з корупцією та постійного інформування працівників районної ради щодо небезпеки корупції та наслідків корупційної поведінки, нами розроблено схвалено антикорупційну програму Баранівської районної ради, яка містить вичерпний перелік антикорупційних заходів, стандартів, процедур та порядок їх виконання. Зокрема, порядок проведення періодичної оцінки корупційних ризиків в діяльності Ради. Також проводиться робота з електронного декларування доходів та фінансових зобов'язань посадових осіб місцевого самоврядування, депутатів та керівників комунальних закладів і установ. За звітний період було опрацьовано 402 вхідних та 238 вихідних документів. Головою районної ради впродовж 2017 року видано 125 розпоряджень. З основної діяльності 67, 18 розпоряджень особового складу, з адміністративно-господарських питань 100 розпоряджень. Успішному розв'язанні багатьох соціально-економічних проблем, які стоять перед територіальними громадами, сприяє співпраця між органами місцевого самоврядування різних рівнів. Значною мірою наші успіхи залежать від впровадження державної політики на місцях. Ми маємо зробити все можливе задля забезпечення добробуту та достойного рівня життя людей. Влада сьогодні є провідником реформ, і ми маємо донести їх до громадськості. Саме таке завдання нині стоїть перед депутатами всіх рівнів. Потрібно активно спілкуватися з виборцями, проводити роз'яснювальну роботу щодо адміністративно-територіальної, освітньої та медичної реформи. Важливе питання дня прийдешнього – це створення умов для відкриття нових виробничих і обслуговуючих структур. Робота над зайнятістю голоді району. Особливе значення для забезпечення соціальної стабільності має питання піклування про дітей, людей похилого віку, а також увагу до повсякденного життя захисників України, учасників АТО та їх сімей. Спільно з районною організацією ветеранів я особисто беру участь у привітанні ветеранів війни та праці з ювілейними датами. Приємно зазначити, що депутати всіх рівнів не тільки займаються депутатською діяльністю, а й особисто прикладом пропагують здоровий спосіб життя та заняття спортом. У червні цього року відбулася 9-та всеукраїнська спартакіада серед збірних команд органів місцевого самоврядування. Нагадую, що вона проходила в місті Чорноморськ Одеської області. Представники Баранівського району увійшли до складу команди, яка представляла Житомирську область. У збірній команді з волейболу взяв участь депутат Баранівської районної ради Шевчук Олег Юрійович,
змінюєш голову депутат Новоцької селищної ради Лисецький Валентин Цезарович. Висловлюю подяку всім депутатам районної ради, керівництву райдержадміністрації, селищним та сільським головам за особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, за вашу небайдужість і готовність працювати на благо громади району. Тільки об'єднавши зусилля на основі взаємної довіри і відповідальності перед людьми, за підтримки територіальних громад і їх кожного окремого виборця, ми забезпечимо вирішення найважливіших питань життєдіяльності району. Адже місцеве самоврядування – опора держави. Сильна громада – сильна держава. На завершення хочу привітати усіх з Днем Святого Миколая і побажати міцного здоров'я, мирного неба, родинного затишку, натхнення та віри у щасливе майбутнє нашої країни. Дякую за увагу. Якщо немає, тоді я пропоную проголосувати в цілому, за основу взяти проголосувати в цілому. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення. Дякую, шановні колеги. Шановні депутати, переходимо до другого питання нашого порядку денного. Це питання районного бюджету. Слово для доповіді по даних питаннях надається Святмині Юрію Григорівні, начальнику відділу 17 райдержадміністрації. Питання 2.1. Про внесення змін до рішення районної ради від 22.12.358 про районний бюджет на 2018 рік. Будь ласка. Нема дефіниції, щоб Юлія Григорівна зачитала, так? Шановні колеги, якщо можливо є запитання по цьому питанню? Немає? Тоді нам необхідно... У вас є проєкти рішення на руках, ви їх читали, як дивіться. Ми беремо їх за основу і голосуємо їх рішення ради. Голосуємо один раз, так? Значить, голосуємо питання на один. Що голосувати? Хто за? Дякую. Хто проти? Отрималися одноголосно. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду питання 2.2. Про районний бюджет на 2019 рік. Юлія Григорівна, це я щось знаю. Я вас познайомив з державним районним бюджетом на 2019 рік. Ми, в принципі, розглядали досить детально на комісіях, але все ж таки знайомо мати його. Другата частина районного бюджету складається із податкових надходжень та офіційних трансферів з інших бюджетів. Загальна сума доходів районного бюджету становить 171 645 648 гривень. З них податкові надходжень надходження складають лише 2,4%. Інша частина – це офіційні трансферти з інших бюджетів на виплату заробітної плати екологічним працівникам, медичні субвенції, а також субвенції на виплату допомог сім'ям з дітьми, на виплату пільг, субсидій на житлово-комунальні послуги та на тверді палива. Основним платникам податків у 2019 році, думаю, будуть залишатися відділ освіти, Пешкравинський завод та підприємство «Жив». Видатки районного бюджету складають 171 845 648 гривень. Серед основних таких моментів у видатковій частині. Перш за все, нашим бюджетом передбачено забезпечення в повному обсязі потреби в коштах на виплату заробітної плати працівників бюджетних установ та розрахунки за спожиті енергоносії. Також передбачено здійснення безкоштовного харчування для учнів 1-4 класів на рівні 10 гривень в день. В принципі, забезпечено всю потребу, яка надійшла від розпорядників коштів. І я думаю, ми будемо наступний рік матимемо дуже гарний бюджет, що дасть нам змогу так стабільно продвигатися і зростати в нашому регіону.
Затверджується оборотний залишок бюджетних коштів у розмірі 5 тисяч гривень. Резервний фонд регіонального бюджету у розмірі 10 тисяч гривень. Крім цього, затверджується формула розподілу міжбюджетних трансфертів на утримання дошкільних навчальних закладів та закладів культури. Хочу розказати вам трошки про розподіл коштів на утримання дошкільних закладів, дошкільних навчальних закладів. Розподіл проводиться до кількості, відповідно до кількості дітей, які знаходяться в даному навчальному закладі, і на норматив фінансової забезпеченості на дитини. Так, в цьому році становить 27 500 гривень. У минулому році ми виділяли на одну дитину 18 868 гривень. Досить зростання допомоги. Щодо субвенцій на отримання закладів культури, тут застосовано такий підхід, видатки на 2018 рік, наслідки формування бюджету помножено на коефіцієнт фінансової забезпеченості, який в цьому році складає 1,1. Це дає змогу забезпечити в повній мірі виплату заробітної плати для працівників культури. До травня цього ситуація краща, в певному вигляді трошки гірше. Але я думаю, рада підключитися до вирішення цих проблем досить добре. Крім цього, даним рішенням надається право Українській районній державній адміністрації приймати рішення щодо розподілу, перерозподілу обсягів міжбюджетних трансфертів з наступним затвердженням районної ради. Визначаються видатки, захищені видатки районного бюджету загального фонду. Це оплата праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів, забезпечення продуктами харчування, оплата комунальних послуг, енергоносіїв, поточні трансферти населення і поточні трансферти місцевим бюджетам. Надається право районній державній адміністрації отримувати в порядку визначеному Кабінету міністрів позики на покриття тимчасових касових розривів районного бюджету, пов'язаних із забезпеченням захищених видатків загального фонду в межах поточного бюджетного періоду за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку на дохідних умовах, без нарахування відсотків за користування цими коштами і з обов'язковим їх поверненням до кінця поточного бюджетного періоду. Перед головним розпорядником коштів визначається їхні обов'язки. Перше, це затвердити паспорти бюджетних програм протягом 45 днів з дня набрання чинності цього рішення. Здійснювати управління бюджетними коштами у межах встановлених їх бюджетними призначеннями та оцінки ефективності бюджетних програм, забезпечуючи ефективне, результативне і цільове використання бюджетних коштів, організацію та координацію роботи розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня та одержувачі бюджетних коштів у бюджетному процесі. Здійснювати контроль за своєчасним поверненням у повному обсязі до бюджету коштів, наданих на операції з кредитування бюджету. Забезпечити доступність інформації про бюджет. Ігор, в мене є пропозиція. Ці фінансові питання, я думаю, що депутати, в принципі, вже погодять. Якщо, шановні колеги, питання бюджету ми розглядали на засіданні відповідної комісії, на всіх комісіях. Юлія Григорівна, вона доповідала, хотів міг зайти фінансове управління, мати повністю свою інформацію про те, як який формується бюджет 2015 року. Тому що ми затримувати час, вона давала цю фінансову інформацію. Можливо, є конкретні запитання до начальника відділу фінансів по бюджету 2015 року. Якщо є, що ви задали, надасть конкретну відповідь, те, що можливо щось не зрозуміло, де щось не вичитали, де не зрозуміло. Я маю на увазі по бюджету. Знаєте, я був причетним до багатьох бюджетів, які приймалися як керівник, як депутат просто районної ради, і міський головою був. Хочу вам відкрити сказати і правду, що це перший раз, скільки я бачив, які приймалися бюджети, де такий бюджет, який ми приймаємо, де відповідає майже тим всім запитам, які на сьогоднішній день є. Інші бюджети, які ми завжди приймали, завжди там не вистачало то на півроку, то на пару місяців, то ще щось. Сьогоднішній бюджет, який ми приймаємо, ми майже закриваємо всі питання, які є на 2019 рік. Майже по всіх галузях. Там може десь у нас кілька
будуть маленькі ще це, але на процесі виконання, я думаю, що ми їх виконаємо, тим більше, що ми доходну частину бюджету на 2019 рік, яку ми плануємо, ми не дуже її сильно розширяємо для того, щоб були можливості перевиконання бюджету і все перевиконання, яке буде в 2019 році, а я маю надію, що воно буде суттєве, ми зможемо використати на знову ті проблеми, які будуть виникати у нас. Я думаю, що це буде в основному матеріальне технічне забезпечення наших заходів і освіти, і культури, і дитячі навчальні заклади. Так що цей бюджет, який ми сьогодні приймаємо, це дуже гарний і ще ніколи такого у нас не було. Через перегляд, що у нас з прийняттям бюджету не буде ніяких компенсацій. Шановні колеги, що ви хочете спочатку виступити? Можна запитати? Всі все зрозуміли. Є, шановні колеги, нам потрібно проголосувати. У вас є проєкти рішення на руках. Чи можливо були якісь зауваження, пропозиції по цьому проєкту рішення? Немає. Ми беремо його за основу і голосуємо як рішення ради. Тобто голосуємо за бюджет, районний бюджет на 2019 рік. Всі все зрозуміло, так? Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до третього питання. Це питання комунальної власності. Шановні колеги, слово для доповіді по даному питанню надається заступнику голови ради Кочубникам Євсеєву. Розглядаємо питання 3.1. Про програму підтримки комунальних підприємств трудових активів Радянського району 2019-2020 років. Шановні колеги, є запитання по цьому питанню до доповідача? На комісіях дане питання розглядалося, в принципі, все вияснили. Є запитання? Проєкт рішення беремо за основу і голосуємо рішення ради, так? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Отрималися одноголосно. Рішення прийнято. Шановні колеги, розглядаємо питання 3.2. Про безоплатну передачу монітора тимчасового користування. Тетяна Серпускова. Розглядали на всіх засіданнях постійних комісій монітор переданий управління праці та соціального захисту Горанівської райдержадміністрації. Ми з вами знаємо, що вони дуже багато роботи, дівчата не забезпечені в деякій мірі. Ми допомагаємо, чим можемо. Рішення погоджено з комісіями. Зрозуміло, шановні колеги, так? Проєкт рішення у вас на руках. Чи є якісь зауваження пропозиції по даному проєкту рішення? Беремо його за основу і голосуємо рішення ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утрималися одноголосно. Дякую, шановні колеги. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Про внесення змін та продовження терміну дії рішення районної ради від 25.05.16 року номер 129 про комплексну програму підтримки учасників антитерористичної операції за членів їх сімей, які проживають у Баранівському районі на 15-18 років до 2020 року. Шановні колеги, ми теж це питання, цю програму ви розглядали на засіданні відповідної комісії. Чи є по цьому питанню запитання? Немає? Беремо проєкт рішення за основу, голосуємо рішення ради, так? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Трималися проголосу. Розглядаємо п'яте питання. Про продовження терміну дії рішення районної ради 18.03.17 року номер 269 про цільову програму щодо забезпечення та захисту прав дітей в Баранівському районі 2015-2017 років. Продовження до 2020 року. Шановні колеги, є по даній програмі запитання? Дане питання теж розглядалось на відповідній комісії, і теж запитання, в принципі, то всі були узгоджені. Якщо запитань немає, проєкт рішення у вас на руках, чи є зауваження пропозиції до проєкту рішення? Немає? Беремо його за основу і голосуємо рішення ради, будь ласка. Хто за? Дякую. Хто проти? Підтримались одноголосно. Шановні колеги, слідуюче питання, це шосте питання.
про продовження терміну дії рішення районної ради від 13.10.15 року номер 669 про програму стимулювання населення та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Баранівського району щодо ефективного використання енергетичних ресурсів та енергозбереження на 2015-2018 роки до 2020 року. По даному проєкту рішення, даже не проєкту, по даній програмі є, як можливо, які запитання? Немає? На засіданні комісії розглядали теж ці питання, ми узгодили по цьому проєкту рішення, по даній програмі. Проєкт рішення у вас на руках. Беремо його за основу, якщо немає зауважень і пропозицій. І голосуємо рішення ради, так? Прошу голосувати, хто за? Дякую. Хто проти? Отрималися одноголосно. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду сьомого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення районної ради від 10.08.16 року за номером 157 про комплексну програму забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку в Баранівському районі на 2016-2020 роки. По даній програмі, можливо, були запитання. Так, на комісії задали дане питання. В принципі, це ця програма, по якій звітується перед нами наша комісія. Це якраз ця програма. Знаєте, вони завжди нам дають інформацію щорічно. В принципі, там таких і нових змін, в принципі, не було. Просто ми продовжуємо з вами. Якщо нема запитань, беремо за основу наш проєкт рішення, який у вас на руках, і голосуємо як рішення ради, так? Прошу голосувати, хто за? Дякую. Хто проти? Утрималися одноголосно. Дякую, шановні колеги. Переходимо до восьмого питання порядку денного. Це про план роботи районної ради на перше півріччя 2019 року. Це розглянули якісь питання? Ми запровадили практику звіту депутатської комісії. Голова звітував, що дві комісії надавали звіт минулих роках, а на даний період, на перше півріччя 2019 року, ми запланували звіт постійної комісії з питань законності. Колеги на всіх засіданні комісії це погодили. Це єдине таке, що я хочу доповнити за новим планом, ми теж вивчили на засіданнях комісії, розглянули і узгодили. Я думаю, що ми ознайомлювали, читали цей план нашої роботи на перше півріччя 2019 року. Якщо можливо, якось є зауваження чи пропозиції, немає, то ми в будь-який час в місяці можемо внести зміни або доповнення до плану нашої роботи. Якщо немає, у вас є проєкт рішення на руках. Беремо його за основу і голосуємо як рішення ради, так? Прошу голосувати, хто за? Дякую. Хто проти? Отрималися? Одноголосно. Дякую, шановні колеги. Переходимо до дев'ятого питання. Про чисельність та структуру апарату районної ради. Тетяна, 2019 рік. Тетяна, будь ласка. Так, також ми з вами на засіданні всіх постійних комісій. Ми з вами голосуємо за структуру в кількості 8,5 штатних посад. Головний бухгалтер у нас 0,5 штатної посади, це буде не посадова особа місцевого самоврядування. І три охоронці ми вводимо. Це для... Виходиться 8,5 Загальна чисельність апарату виконавчого апарату зі сполосними подіями, які проводяться по децентралізації, ми, на жаль, приводимо відповідність, тому що маємо добре розуміти, да? Що люди працюють і люди шукають собі іншу роботу, і маємо вас працівників виконавчого апарату. Там два чоловіка вже звільнилися, це головний бухгалтер, і сьогодні почали інше робоче місце головний спеціаліст Шикара Тетяна Володимирівна. На інші місця ми просто не будемо, на ці місця не будемо брати людей, що тут із проблемами фінансування апарату. Ну, просто більше щось зробити для них. Тому ви зрозуміли, так? Чому ми зменшуємо, не зменшуємо, але вносимо нову структуру апарату, виконавчого апарату на 2019 рік. Я думаю, що ми будемо старатися виконавчого апарату дійсно не зменшувати наш напрямок роботи і для цього призвати, як на цьому працювати.
Шановні колеги, є запитання по даному питанню? Немає? То у вас є проєкт рішення на руках? Зауважень, пропозицій теж немає? Беремо його за основу і голосуємо як рішення ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Отрималися на голосування. Дякую, шановні колеги. Переходимо до 10-го питання. Про умови оплати праці голови ради Мілфіського та заступника голови ради Чуть-Тетяна Васильовича. Тетяна Васильовича, надійшли до нас. Проєкт документи узгоджено із всіма депутатськими комісіями. Останній додаток додаткових матеріалів. Можливо, є питання? Саме тут так. Шановні колеги, є по даному питання? Немає. У вас є проєкт рішення на руках. Можливо, є зауваження чи пропозиції? Немає? Ну, я оголошую те, що я зіскушую відповідно до закону про поліцію, да, я голосувати не буду. І я також не приймаю. На це теж буде голосувати. Шановні колеги, я ставлю дане питання на голосування. Хто бере його за проєкт за основу і голосує рішення ради? Хто за дане проєкт рішення рішення ради, прошу голосувати. Хто за? Знову. Де ви час? Я не голосую. Хто проти? Трималися одноголосно. Вибачаю, бачу віку. Дякую, шановні колеги. Бачите, хвилююся, таке питання серйозно розглядається. Дякую, Василь. Шановні колеги, я вас вітаю сьогоднішнім святом Дня Миколая. Бажаю вам багато гарних подарунків. Вітаю також нашого голову адміністрації Дня Миколая. Бажаю, що вам також буде гарні подарунки, вдячність до вас від людей. І всіх з наступаючими новорічними святами. Я не знаю, чи це доречний виступ, але я можу звернутися до моїх і до були на зараз представників нашої районної влади з таким питанням. У мене є чим порівняти запитання про це переоформлення спадщини. У мене є чим порівняти, тому що у мене батьки померли в Славутському районі, і я за два рази за дві поїздки оформила все. Коли помер тато, то наняли адвоката без всяких поїздок, не знаю чи, і приставили, заплатили, наняли адвоката, ці формальні суди пройшли і все на це. Я не знаю, я кажу вам, я просто мене душа болить за тих людей, які їздять, переформляти сюди спадщину. Гроші страшно, скрізь і адвокати, і суди, і все, чи ти приїжджають на суд, ой, ну сьогодні, щось ми там забули, чи щось. Я не знаю, чи це розумієте, шановні мій. Я просто бачу людей і кажу, 40-й раз їде. Це страшно. Це я не знаю, даже як поїхати серед дітей. Я не знаю, це, я хочу, щоб зрозуміли цю ситуацію. Якщо можна, закликати якісь молодих юристів, щоб не було цієї формальщини, щоб не було цього збирательства. Я кажу, що ти не оформляє? Ну, зразу сказав 6 тисяч. Переформити земельний пай для, на жінку, чоловіка, на жінку, жінка. Правильство твоєме. І ще сказав зразу 6 тисяч. Я не знаю, я завжди не хочу сьогодні конкретно і на когось, ну, на когось наговарювати, якусь неправду сказати. Оце буває вчора, каже, я не переформляю. А скільки виїздити? Я ще раз кажу, я оформляла два земельні паї, я всіх оформляла, я за два рази поїхала в село і оформилася. І знав це, як вони казали, що я позичаю документи, я шукала мене, що не було це. Нема за що, немає. Я кажу, що сьогодні при такому морозі їздять ці люди, стоять у пересвяті, тому що це в мене дві зараз конкретні людини, які, я не знаю, що я вже казала, мені шкода цих людей, перемерзають, наскільки зробили гроші, то я не знаю. Ви мені зрозуміли ситуацію, вибачте за емоції. Але, Наталія, скажіть, а ви оці, що переоформляєте паль, ви їм тому здаєте зразу комусь в оренду ці землі, чи люди не дають? Я не розумію. Це по 2,5 гектара. Так, це мої земельні. Ви потім зразу комусь віддаєте ці? Ну так, якщо воно там заключено. Справа в тому, що там якось згідно закону, наскільки там, я просто своїм рідним селом, я завжди оставила приклад, моє село Заварю Межує, моє рідне село. Там, як казала, то держава одна, а друга частина. Розумієте, якось мені. То
Дивіться, що я задав запитання. Це безпечно? Бо я знаю, багато організацій, які орендуються передвої, що вони самі це все оформляють. Вони беруть тільки доручення від цієї людини і самі нічого не знають, що стає страшно. Справа в тому, що
так? І вона поїхала одним будинком, де вона вчився лутичі в Шепетівку, вона то саме збирається, зараз 6 тисяч зробити за 2 тисячі. Розумієте, справа в тому, що люди взагалі, от ми правильно сказали, люди взагалі не будуть відбуватися. Я ще рахую, що коли є, мабуть, цю таку інформацію теж треба робити в світі. Микола Романович, я говорю за дорогу. Наступає зима, дорога ця до високої печі, від Баранівки, настільки вона здивована стара. Є кілька днів, яких треба негайно там можуть бути діти. Ми програму і по населенню приймали, і по тому, ну там жде біда. Вчора посипали після вашого дня, ви бачили, що було висипано.
Є в нас транспортні кошти, які виділені нам з основного бюджету на січень місяць, лютий. Знову ж, виділені тільки на наші дороги, не на державні дороги, але вимушені будемо знову з тих матеріалів, з тих коштів, які нам виділили, посипати і дороги державного значення, якщо нам додатково не виділили на ці дороги. У нас шановні депутати, я просто звертаюся до цього слова земель про земельні паї, дуже сказав, що дійсно у нас, наприклад, я бачу, що люди обробляють земельні паї, вони віддають за місячну за річну оплату, і адвокати всі надають відповідні документи, ці питання по землі вирішуються. По спадщині, що ви там не говорили, все залежить від того, наскільки справа запущена. Я так кажу, як є. Ми часто густо не маємо змоги прийти в сільську раду і подивитися у книжку, що там написано, хто голова двору, хто приписаний і так далі. І тільки потім, коли помирає хтось із рідних, ми розводимо руками і дивимося. В багатьох випадках ми дуже винуваті самі, що не звертаємося за життя, коли це все можна зводити і зробити правильно. І от через що виходить? Те, що ціни на ці послуги, так, дорогі, ну, звісно, дорогі. Ну, хочу сьогодні сказати ще, що всі сьогодні ви дивилися вранці телемарафон іде 1+1, і я хотіла всіх звернути на це увагу. І сьогодні от всі сидячі тут у залі по цих пару гривень, хто скільки може, по можливості, піти в чобан, чи сьогодні слухати телефона там на смс, питати, як це робиться, і перерахувати по пару гривень в тих клітках, які ви бачите сьогодні показують по телебаченню, які онкологія і прочі, прочі. Це ті гроші, які будуть на 1+1 іти в благодійний фонд. І сьогодні до Святого Миколая, я думаю, що нам всім треба згадати, можливо, у нас по сусідству живе бабуся одинока. І піти просто-напросто взяти сьогодні конфет, 200-300 грам, давайте будемо творити добро. І я думаю, що нам це згадатися. А від нашого колективу сьогодні, депутатського корпусу, я знаю, що ми вже не будемо до Нового року і до Різдва, не будемо зустрічатися. І нам хочеться від нашого колективу, від нашого депутатського колективу привітати нашого голову адміністрації Миколу Романовича, Сергія Сергійовича, Тетяну Васильовну, таких прекрасних керівників і всіх керівників, які тут сидять, і всіх нас, і нашої родини, і з таким гарним святом, яке прийде до нас. Це Різдвом Христовим. З Новим Роком! Із Святим Миколаєм, який сьогодні є, всім побажати міцного здоров'я, більше в душі, доброти, більше поваги один до другого. І бажаю всім, щоб ми були здорові, крепкі, ми в нашій країні. І всього-всього найкращого. Зараз ми закінчимо сесію. Всіх бажаючих я запрошую тут депутатів голови заміни на Пошутранс. Сьогодні на базі Пошутранської середньої школи ми для діток і Пошутранського Михайлового роду будемо робити свято Святого Миколая. Через то у нас тут немає деяких депутатів, які до цього причетні. Сергій Прощук і Юр Данилюк. Ми зараз готують там дітки готують виставу до Святого Миколая. Буде таке своїми силами продовжувати концерт. Ми там для всіх діток, учасників, передбачили за рахунок, я думаю, районного бюджету подарунки. Там кожна дитина, яка буде привезена, яка буде там приймати участь, як це не збирається сьогодні, ми від Святого Миколая отримуємо ці подарунки, отримуємо, побачимо гарну виставу, побачимо концерт. Через те, хто така має можливість, приїжджайте на 13 годин, де там в селищі Першотранс, середньої школи. А щодо Миколая, ми теж знову ж завдяки вам виділили кошти. Імена Святого Миколая всім є там перших четвертих класів Кам'янобрідської Першотранської школи, завезли подарунки, їм будуть свідчення до Святого Миколая.
ці точки селищної ради, вони прийняли рішення теж і з садочками. У нас відправа Миколаїв, відключені продовольки. Я знаю, що деякі селищні ради працюють. І не тільки перші, четверті класи, а й всі учні по там локальному городу були відключені продовольки до 10-го року. Через те це дуже гарне обов'язково. А за це те, що ви теж приймаєте цю річність, голосуєте, віддаєте гроші, я не хочу з чим серця дякувати. Також і багатьох з вас я вже цього року набагато вже бачив. Багатьох побачу на 29 числа, бо тут у нас в цьому залі буде проходити великі зібрання. Це у нас буде Рада районного розвитку 29 суботу, робочий день, 11 годин, по-моєму. Через те, я думаю, багато посвіду буде на цьому мероприємстві посвіду, я там буду вітати. А кого не побачу, я хочу сьогодні повітати з наступаючим Новим роком, з Новхоства, бажати всім вам, всім вашим родинам, вашим близьким, знайомим, здоров'я, добра, благополуччя, побажати просто гарних вам справ, побажати вам миру в нашій державі, здійснення всіх ваших подій, побажати. Завжди з вами було таке Боже благословіння, таке народу, а не щастити цього дня. Шановні колеги, можна лише хтось хоче виступити? Хтось хоче привітати, побажати, чим побільше побажати, тим краще буде. Івана, будь ласка. Я також хочу всіх привітати, і ветерани, і всіх людей, побажати, щоб в ваших сім'ях, родинах, було б всіляко багато гараздів і саме головне здоров'я. І від цього і вам, і вашим дітям буде краще. І ще хочу сказати, що на щодо доріг все одно, як мені вчора прийшлося їхати на Бердичів, на Житомирське, то все-таки в Бердичівському районі це було трохи лучше, чим з Бердичева їхати на Чудово, мамі, на Балтаві. Тобто, що я знову повертаюся до доріг. Хто там, що ми не говорив, в масштабах держави 2017 році багато зробило питання капітального будівництва доріг. Ви ж їздите по Україні, бачите, що там нова дорога, там нова дорога, там нова дорога. На 2019 рік знову спеціалізація пропозиції президента уряду і ще більше буде коштів виділено на ремонт доріг. Якщо є створений дорожній фонд, якщо в 2018 році було 50% грошей направляли ці дорожні фонди, то вже в 2019 році 75%, а у 2020-му 100% коштів від акцизного збору були йти на ремонт доріг. Через те, я думаю, що за 3-4 роки у нас дороги будуть, скільки я почав говорити. Я вірю в це і так побачив, що... Шановні колеги, якщо ніхто не бажає ще виступити, питання, які вносились на розгляд 24-ї сесії районної ради Слов'яна. Коли є зауваження до порядку денного сесії, може, порядку введення сесії? Немає. 24-ї сесії районної ради цього скликання оголошується.